Хлопці, де вас носило? Слухай, нам дуже шкода. Чуваки захотіли піци, я намагався відмовити, але... От що різко! Гей, словечка вибирай. Народ, тату. Гей, народ, якби ми не були монстрами, яких шугаються люди, могли робити що завгодно. Що б ви зробили? Ходив би в школу. Дівчинам знайшов. Це навряд чи. Поліція спантелича на хвилину злочинності, якого очолив супервух. Ніхто не бачив його обличчя. Чому? Бо усі, хто бачив, було знищено. Круто! Ні, не круто! А, трохи круто. Якщо схопимо супермуха, люди нас приймуть. Ми що, маленькі черепашки? Невже існують інші мутанти? Світом мають правити мутанти! Його не спиниш? Ми спробуємо. Мікеланджело, ти серце. Донателло, ти мудрість. Рафаелю, ти відвага. А ти, Леонардо, честь. Разом ви здолаєте все на світі. Кава-бланка!